Щеплення для губернатора. Очільник Вінниччини Владислав Скальський сьогодні власним прикладом показав, що варто вакцинуватись від дифтерії та грипу. Як годиться, спершу записався на прийом до сімейного лікаря. А поки чекав у черзі, мав нагоду поспілкуватись з вінничанами. В Вінницькій області з 2012 року не було жодного спалаху, але враховуючи те, що тільки протягом жовтня в Україні ми маємо 8 спалахів, на дифтерію, да, і треба зараз дійсно убезпечитись. Да. Добре? Да, конечно. Перш ніж робити щеплення, сімейний лікар має до свого пацієнта кілька запитань. Дома ніхто не хворіє. Ні, зараз? Ніяких контактів з вірусними інфекціями не було, алергічних ніяких захворювань. Ні. Яйця переносите? Бо там в складі є на куриних ембріонах вони вирощуються. Під час медогляду пресу попросили вийти. Біля сусіднього кабінету ми зустрічаємо матусю, яка щойно зробила щеплення від дифтерії. Тому що це потрібно для здоров'я нас, наших дітей. Дитину прививаємо постійно з народження. І самі стараємося теж прививатися. Тим часом огляд пройдено. Вакцинуватись губернатору дозволив лікар. Я якраз поспілкувався з своїм сімейним лікарем. Вона сказала, що після того, як засоби масової інформації звернули на це увагу, то пішли всі. І 60, і 70, і 80 років всі пішли на щеплення. Не гаючи часу, Владислав Скальський прямує до маніпуляційної. Кілька секунд і від грипу він щеплений. Черга за вакциною від дифтерії. Я приготувався до чогось страшного. І одразу до запитань про рівень забезпечення вакциною. По дифтерії, я вже казав, забезпеченість вакциною, вона 178% для дітей маленьких і 160 з копійками там відсотків – це забезпеченість до щорічної потреби для дорослих. Єдине, як я казав, що зараз є невеличкий дефіцит щодо вакцини для 6-річних дітей, але в листопаді очікується додаткове надходження вакцин. Я думаю, що тут жодних проблем немає. Проти грипу теж вакцини достатньо. У Вінниці з цією недугою борються комплексно. З 2016 року діє програма «Стоп грип». Тобто міська рада половину вартості вакцини оплачує з бюджету, іншу частину – містяни. Саме так вчинила вінничанка Тетяна Слободяник. На прийом до лікаря привела і сина, і доньку. Пояснюю, що краще зробити прививку і бути всю зиму здоровим, ніж у цій лікарняні. Таблетки, гіркі сиропи, і пропускаємо і школу, і заняття. То їй хоч страшно, але вона розуміє, що це потрібно. Для малозабезпечених та сиріт у Вінниці вакцина проти грипу взагалі безкоштовна. А безвідповідальне ставлення до свого здоров'я підкріплюється невтішною статистикою. За даними обласного центру МОЗ, минулого тижня за медичною допомогою з приводу ГРВІ звернулось понад 7 тисяч людей, більша половина з яких – діти. 241 недужого, в тому числі 204 малюка, госпіталізовано. Ірина Дідух, Сергій Кошарський, новини телеканал «Віта».